кстати, облспорткомитета, подвижные казаки. Ну, не знаю, как сейчас будет, потому что наша администрация, наша сосед. Это место, в принципе, хорошее. Вітаю! В ефірі телеканал «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, і зі мною сьогодні троє прекрасних чоловіків, які вп'яте стартують із Дніпра козацьким шляхом. Ми сьогодні говоримо про регату, яка вже п'ятий рік поспіль Святкує день народження нашої Конституції. Власне, про що я говорю? Зараз вони вам все і розкажуть. А це Володимир Юрченко, співорганізатор регати, Ігор Гец, учасник регати, та Сергій Бойко, учасник фестивалю пісні «Народжені в АТО». Доброго дня, шановні. Доброго. Ну, розповідайте, куди пливемо, куди йдемо? Ну, мабуть, ви, мабуть. Да, ну, давайте я начну. Да. Вже традиційно. В этом году у нас стартует парусная регата «Казацкий шлях». В этом году она юбилейная, это пятая уже по счету. Более 25 яхт из Днепра, Гречни, Плавни, Кременчуг, Запорожье к нам потом присоединится, Энергодар. Эти яхты стартуют 28 числа, в день Конституции, наш праздник. От ухвостя Монастирського острова, і ми будемо йти до Одеси. От, на протяжении цього маршрута в этом году, скажем так, ми проводимо цю регату совместно з фондом пісні «Народжені в АТО», і нашу регату буде сопровождати і концертна програма. 28-го ми виходимо з Дніпра, 29-го ми будемо в Нікополі, затем ми посетимо могили наших кошевих атаманів, це Сірка і Гордієнка, це якраз розположено не в Каховському, в черті Каховського водохранилища. Потім ми пройдемо шлюз, ну, Запорожський вначале, потім Каховський. Нас будет ждать еще Новая Каховка, там будет мероприятие, Херсон, потом Очаков, мы прибываем как раз на день военно-морского флота Украины, то есть там встреча у нас будет и с яхтсменами, и с военными моряками. Вот. И примечательно, что в этом году наша регата как раз проходит в те сроки, когда очаковцы проводят тоже свое мероприятие по защите Днепробузского лимана. Вот, мы тоже примем участие в тех мероприятиях, которые в Очакове подготовлены. Ну и самое главное, 7 числа мы должны уже прибыть в Одессу, где завершится наша регата. Вот, и потом уже яхты самостоятельно будут возвращаться сюда. Вот, так что, ну, я понимаю, так мы соблюдаем все нормы, связанные и с теми карантинными мероприятиями, которые есть в стране, то есть полная самоизоляция экипажей, да. Якщо екіпаж самоізолюється, то я не знаю, наскільки ваша регата буде вдалою. Буде організовано суддейство, то есть я являюсь главным судьей этих соревнований, то есть у нас каждый день с утра мы даем старт, гонки, вот, и потом определяем победителя каждого этапа, каждый день у нас подводятся итоги, и потом уже в Одессе будет определен победитель по трем группам, то есть яхты разбиты по своим техническим характеристикам, в зависимости от метража, вот три группы у нас яхт, и мы потом подводим итоги, награждаем победителей, регата носит четвертую категорию сложности. Вот, то есть это ответственный поход. Вот, и рад, что мы теперь имеем и спонсоров, и партнеров, которые с нами будут принимать участие в этой регате. Какие призы отримают переможцы? Подготовлены наградные доски специальные вот, участникам и грамоты нашей областной федерации парусного спорта, то же самое получат. Ну, есть поощрительные призы. Вот. О них мы пока держим секрет. Володимир, чим цього року, цьогорічна регата буде відрізнятися від попередніх? Ну, у цьому році це, по-перше, коли це сумісне наше, ну, така подорож
І саме пісні «Народжені в АТО», саме наші лауреати будуть мандрувати разом з регатою. Чому це для нас дуже важливо? Тому що ми розуміємо, що війна, вона триває. І саме наші пісні «Народжені в АТО», які народилися завдяки болю, завдяки крові, завдяки любові до людей, до батьківщини, вони несуть, по-перше, це правдиві такі історії, та це насамперед емоційна, ну, дуже велика така от подія, тому саме, що от, дивіться, пісні кажуть правду про нашу війну, війна триває. І якщо хтось може там забувати або не бачити, то ми саме будемо намагатися наголосити про це. І саме тому ми підтримуємо регату, тому що ця регата йде таким, ну, козацьким шляхом. І якщо не пісні «Народжені в АТО», якщо не наша історія нашої війни буде йти з ними, то хто? Тому саме от у цьому разі ми сумісно, це наш спільний проект, і це, мабуть, така відмінна, да, тобто про попередні такі регати. І саме тому, ну, бачите, але ж наш лауреат пісні «Народження в АТО», він постійно з ними, але зараз він буде, ну, трошечки в іншій такої властивості. Да? Тобто разом там буде і наші інші лауреати, це буде Олександр Клець, такий, ну, дуже відомий, потужний, да? Моряк. Потужний моряк, мабуть. І В'ячеслав Купрієнко, який теж, ну, вони, ну, по-перше, да, тобто вони люди, які з самого початку з нами, тобто з самого початку фестиваль пісні «Народження в АТО», тобто вони, ну, такі, як кажуть, люди, які творять історію нашого фестивалю. У нас є така думка, що ми хочемо всім довести, де і коли будуть зупинки. Тому що ми дуже вважаємо і дуже бажаємо, щоб наша сім'я була як можна більше. І тому саме лауреати або люди, які пишуть пісні, які співають пісні, які може бути нашими лауреатами, то вони можуть приєднатися, вони можуть до наших колег звернутися, показати свої якісь твори і тоді стати лауреатом і на наступному фестивалі, який, ми впевнені, ну, буде. Але ж ми не розуміємо, коли вони будуть нашими лауреатами. Тобто фестиваль пісні «Народження в АТО» перенісся на човни. На човни, так, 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 так. Сергію, ви готові до того, що під шум хвиль ви будете співати пісні і тішити команду, яка самоізолюється? Ну, гарне запитання. Мені дуже легко на це відповісти, бо я вже з самого початку і фестивалі пісні «Народження в АТО», і з самого початку цієї регати. Тут є учасник лауреат, там є матрос, кок на одній з яхт постійно, так. І ще у мене одна іпостась, це я представляю козацтво, наше дніпровське, Золота Паланка, громадська організація. Так, і, власно, від цієї паланки воно і пішла, ця пропозиція поєднати ідею історичного відновлення на традицію. Колись була регата, козацька регата, вона багато років йшла, але вона підзабулась, притихла, стали дорогі ці подорожі по шлюзах. І завдяки спонсорам, які віднайшлися в 16-му році, витоки яких ми знайшли на фестивалі пісні «Народження», то тоді ми познайомились, і у нас був один спонсор на першого фестивалю і першої регати, до речі, так? Не будемо казати вже, хто він був. Тому
І співали ми про АТО з першої, з 14-го року, бо тоді воно тільки ж починалося. Ми проходили шлюзи, де були військові автомати і все інше, що було пов'язано не тільки з, як зараз, з карантином, а й з таким підвищеним всіми вимогами до безпеки і так далі. Я пам'ятаю, що в Одесі, в Марині, де люди сидять так от відпочиваючи, я взяв гітару якось, і тут з однієї яхти підійшли, кажуть, а ну, що ви тут таке? Ми сіли на великій яхті, на одній ям, до українських пісень. І тоді не було ще таких, саме парочка вже була атовських, але на всю цю Марину пролунали наші пісні українські, від чого ці одесити були просто в захваті, так, що є така у нас. І тому, де б ми не виступали, ми несемо то, про що сказав Володимир, ми, ідучи козацьким шляхом, заходимо до наших старовинних героїв, покладаємо вінки, на воду покладаємо в Нікополі, в Кам'янській Січі на меморіалі в Херсонській області ми покладаємо до пам'ятника Кості Гордієнку, підіймаємо прапор наш національний, так, проводимо захід такий красивий на тих видовищних дуже місцях. Ну, в Херсоні цікаво, в Херсоні до нас ми приєднуємося, чи до нас приєднується ще одна регата, ми заходимо на як це називається, цей не порт, а районний центр вилетіла. Гола пристань. Заходимо на Голу пристань, а потім уже йдемо звідти на... Там якраз День міста всі. День міста, і там ганяємось, там ми поганяємось з херсонцями. У нас у дві подвоїться ця регата, дуже весело. Так, ті роки вона співпадала з Днем міста. Коли ми виходимо вже в Дніпробузький лиман і прибуваємо в Почаків, взагалі там ми в Рибний порт заходили, а зараз ми приходимо на День морського флоту України. І саме таку мету ми маємо привітати наших військових моряків. Зараз над тим, щоб привітати моряків, працюємо не тільки ми подали свої заявки, працює і управління Генерального штабу, щоб дати нам можливість виступити серед наших вояків, колективах суден. І може нам повезе, і ми зустрінемось з колективом нашого флагмана в Одесі. Так би хотілося. Але ковід нам поламав дуже багато планів, і ми будемо робити те, що нам дозволить ситуація поточна. От такі ось справи. А скільки всього буде учасників цієї регати? На яхтах буде більше 50 чоловік. На одній яхті? Ні. В середньому на яхті від 3 до 5 чоловік. Екіпаж кожної яхти складає 3-5 чоловік. От тому там більше 50 чоловік колектив повний. Люди до вас якось зможуть доєднатися? Тобто, якщо пересічний громадянин сьогодні, дніпрянин, побачить нашу прес-конференцію і скаже, я хочу з ними, візьмете з собою? Ну, я вам скажу так. Команди вже зверстані, сформовані. Вот, поэтому на следующий год, пожалуйста, милости просим принимать участие вместе с нами. А на сегодняшний день экипажи уже подготовлены, и осталось буквально 3 дня до выхода нашей регаты в Днепр. Регата щорічно проходить на День Конституції, чи це бувають різні? Ні, вона і приурочена, і проводилась. От якраз ми відмічали праздники День Конституції, День Воєнно-Морського флоту України. Вот, и присвячена эта регата этим двум, скажем так, праздникам. Концерти будуть відбуватися лише в тих місцях, які ви зазначили, чи, можливо, ще по ходу десь будете зупинятися? Дивіться, тут ми відкриті, як і ви. Да, тому саме, що ми це робимо у таких умовах карантину, по-перше, да, як і всі інші. Тому ми зараз, тобто у нас є там десь орієнтовані такі плани, де ми маємо зробити концерти. Але ж я розумію так, що на кожної стоянці, да, коли люди мають вийти до берегу,
Якщо місцеві жителі або хтось хоче приїхати та послухати, да, то есть вони можуть це робити вільно і дивитися, але ж ну з утриманням там антикарантинних, але ж це буде таке ну свіже повітря, тобто ну вода, да, на відкритих майданчиках, да, тому саме дивіться, от ми зараз, от у нас є ідеї. А як вони будуть реалізовані, ми разом побачимо. Тому дивіться, ідей дуже багато. Да? Тобто є і так, і інформування, і може якісь там такі, ну, такі онлайн якісь такі заходи. Да. Але ж ну, ми будемо творити, ми будемо робити так, щоб було кожному цікаво. І найважливіше, да, щоб люди розуміли, що і розуміли нас. Тому дивіться, якщо тих, хто розуміє, тих, хто вірить там в нашу перемогу, ті, хто кожен день працює над цим, вони їх насамперед багато, але ж вони дивляться друг на друга, а зараз ми показуємо, ми разом. Люди, ми разом. Ну, Дніпро, як завжди, єднає всю країну, тобто нам це дуже важливо і ми це будемо робити. Поэтому 29 числа, пользуясь возможностью, мы приглашаем в первую очередь жителей Никополя. Мы планируем где-то в 19:00 на городском пляже в Никополе. Там состоится наш первый концерт. Вот затем... Ну там время еще, да, будет. Ну, время, да, мы еще смотрим. Я думаю так, что мы до 19 часов постараемся уже прибыть. Да, прибыть в Никополе. Якщо не буде шторму, да. Да. Отже, 28 червня з Дніпра стартує регата Козацький шлях. Якось, не знаю, прихильників пісень народжених в АТО, ви будете тішити, ну, тих, хто залишиться вдома і кого ви не візьмете на яхту, так як мене і Боклет займе всі місця. Якось ви будете їх тішити піснями, можливо, ну, не знаю, може візьмете з собою якусь знімальну групу якогось каналу. Ми відкриті, як і ви. Якщо є бажання, ми раді, що це зробимо. Да, да, да. І дивіться, ми хочемо зробити такі постійні онлайн спілкування, да, щоб кожен раз, тобто, мабуть, ми зробимо на нашому сайті таку от, ну, окремо, да, тобто, ну, такий захід, да, для того, щоб люди могли туди заходити, да, бачити, що онлайн там режими, мабуть, це також має бути. Це на сайті пісень народжених в АТО? Да, це на сайті благодійного фонду пісні народження АТО, але ж там потім підтримується там на, ну, на різних Фейсбуці? Ресурсах, да, які завгодно хто хоче. Козацький шлях. Да. У нас є страничка Фейсбука «Козацький шлях», то есть туди можна буде зайти, там теж ми будемо і фото, і відеоматеріал розміщати. І також у нас є наша страничка Областной федерации парусного спорта, где тоже мы будем освещать те мероприятия, ход самой регаты, ежедневные фото, видеоотчеты будут публиковаться там. Можна слідити, скажем так, переживати, да, і заздрити, да. Ми впевнені, що буде цікаво, буде яскраво і буде захоплююче. Але ж ви, як журналісти, маєте це донести до людей? Ну, власне, що ми і робимо. Да. То я вам бажаю, шановні, гарного старту, гарних хвиль, не шторму, як ви сказали. І поки учасники фестивалю пісні народження в АТО Сергій Бойко та Олександр Клєц і Купрієнко готують, не знаю, рятувальні кола, готують свої гітари, ми чекаємо 28 червня, Дня Конституції, коли з Дніпрових вод стартує регата «Козацький шлях». Якщо у вас є бажання приєднатися до цього дійства, якщо у вас є бажання слідкувати за цим фестивалем, то ви можете зробити те, що вам сказав Володимир Юрченко, зайти на ресурси фонду пісні народження в АТО та слідкувати за цією подією. А я з вами наразі прощаюся. І ми запрошуємо всіх, я хочу запросити усіх на відкриття, на старт регати. О котрій годині зустріч? 9 ранку. В 9 ранку у неділю. Біля Мерефа-Херсонського моста, це міський клуб.
Да, міський наш вітрильний клуб. Ну, ви все почули, мені додати немає чого. Будьте в гарному настрої, дотримуйтеся карантинних обмежень, мийте ручки та будьте щасливими. Дякую за увагу, до побачення.